Телеканал КРТ представляє. Зараз на тлі карантину та пандемії в Україні розгорнулася справжня інформаційна війна проти Української православної церкви. Її предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія та духовенство називають агентами Кремля, звинувачують у диверсійних діях проти українців та пропонують виселити з Києво-Печерської лаври. Ось кілька фрагментів сюжетів П'ятого каналу та Прямого каналу. Чи працює мережа Російської православної церкви в Україні як диверсант? Злісне недотримання карантину, що тягне за собою тяжкі наслідки, підстава не лише для кримінального переслідування. Слід розірвати з Московською патріархією договори оренди приміщень. Я далека від думки, що всі святі отці там, що всі вони працюють на ФСБ. Але хтось це точно робить. Святиня православ'я перетворилася на інфекційну бомбу, яка повільно вибухає в центрі Києва. Дії церковників поставили під загрозу життя сотень людей. Тож чи місце осередку церкви країни-окупанта бути в лаврі? І чи готова Україна провести посилену дезінфекцію? Відомий набожністю і вже хворий на коронавірус нардеп Вадим Новинський передав Московському патріархату 850 тисяч масок для великодніх богослужінь. Із чого можна зробити висновки, що на Великдень збираються вивезти майже мільйон громадян. Інші засоби масової інформації ладні навіть гроші приплатити, аби показати, як святині поширюють хворобу. Журналіст каналу 1+1 пропонував одному з вірян гроші за цілування ікони в Києво-Печерській лаврі на камеру. От тільки співробітник плюсів не пізнав цій людині кореспондента АП News Василя Апасова, який знімав зустріч благодатного вогню. Власне, Апасов і виклав у своєму Фейсбуці ось це фото мисливця на вдалі кадри і розповів цю чудову історію. І, власне, до вас запитання, чисто з юридичного боку, оті журналісти, які просили на камеру зробити певний, ну, чи це злочин, чи підтасовку, оце, щоб поцілувати і показати, що буцімто церква поширює хворобу. Ну, смотрите, тут надо подойти с другой стороны, что в Украине, несмотря все-таки на конституцию, местными буржуа принято решение о концепции единой государственной церкви. И такую церковью решили сделать представители Стамбульского патриархата, то есть Томос, про который лоббировал Порошенко. Соответственно, другие деноминации, которые не вписываются в эту канву единой государственной церкви, должны быть дискредитированы, а лучше всего уничтожены, потому что за ними стоят святыни. Поэтому те каналы, которые как бы уже погорели на пропаганде, продолжают продавливать эту тему, разжигая межрелигиозную и межнациональную ненависть, что является преступлением, предусмотренным уголовным кодексом. Если оно совершено группой лиц, то это предусматривает до 5 лет лишення свободи. Ви чули фразу, що церква, Українська православна церква, загрожує життю українців? Конечно. Що це означає? Ну, я не суд, однако я могу сказать и вам, и телезрителям, что конкретно я и конкретно Дмитрий Василец, как журналист, напишем в полицию соответствующее заявление, мы добьемся возбуждения уголовного производства и в рамках уголовного производства будем преследовать этих пропагандистов. Дякую. Пан Кирило, а у меня до вас наступне питання. Зв'яжено те, що є переслідування вибіркової одної тільки української церкви. На вашу думку, чому вже пройшло, по суті, оце все, нема виборів, вже новий президент, а попередній президент, що робив під час своєї каденції, той зараз продовжує робити безкарно? Це потурання чи це просто якісь політичні домовленості? Або безвідповідальна халатність, так, правоохоронних органів. Тобто, чесно кажучи, Петра Олексійовича вже немає рік, так, але справа його живе. І телеканали його працюють. І телеканали працюють, і ми бачимо другу хвилю наступу на Українську православну церкву, яка активізувалася зараз з коронавірусом, так, і почали ось багато таких заходів, що начебто ось в них там спалах цієї епідемії, давайте ми під шумок їх або позакриваємо, позабираємо святині, і взагалі там, знову ж таки, будемо вогневим мечем там все об'єднувати, якусь там, умовно кажучи, модель державного політичного православ'я. Да? Ось, ну, як на мене, тут якраз питання до правоохоронців, тому що
У нас церква відділена від держави, так, і, в принципі, якраз, ну, по Конституції, да, і записаний принцип свободи віросповідання. І було б непогано, щоб цей принцип, він дотримувався для всіх абсолютно релігійних громад, але не для тих, які, котрі вважають, що вони обрані, і вони повинні мати якийсь примат в Україні. Дякую.